Мир вам у Христі Господі, нашим дорогі брати і сестри. Ця проповідь базується на тексті із книги «Об'явлення», розділ 21, вірші від 1 по 5. Послухаємо Слово Боже. Святий Іван каже: «І бачив я небо нове і нову землю. Перше, бо небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, що був приготовлений, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре, і не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І каже: напиши, що слова ці правдиві і вірні». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Поговоримо про нове і старе. Колись майже в кожній хаті було чимало старих речей, які зберігалися як дорогі реліквії, переходили від батька до сина, від матері до доньки, як от стіл, шафа, вишивка, ліжко, крісло, інші речі. Куплені сьогодні взуття і одяг зазвичай можуть прослужити від кількох місяців до року, а колись якість багатьох речей була така, що ними користувалися роками. З часом все змінилося, на жаль. Сьогодні дешевше купити нове, аніж відремонтувати старе. І нерідко причиною цього, що ми не можемо придбати запчастини, ми змушені купувати нове обладнання. Люди стали заможніші, через те багато з них легко позбувається старих речей і купують нові. В багатьох країнах світу нове купити значно легше, аніж полагодити старе. Через те старі автомобілі легко знищуються, а з перероблених матеріалів виготовляються нові і так з багатьма речами. Нам хочеться мати нове. Якщо у нас старий комп'ютер чи мобільний телефон, то природно ми матимемо бажання купити новий, значно кращий, у якого набагато більше функцій. Так само з автомобілем чи квартирою чи іншими речами. Багато людей стають щасливими після придбання чогось нового. Але чи довго таке щастя може тривати? Адже нове швидко стає старим, набридає, і знову треба купувати щось нове. Але все одно нові речі людям подобаються, чи не так? Їх щодня з'являється так багато, що важко уникнути спокуси придбати їх, коли особливо ми бачимо, як їх широко рекламують по телебаченню чи в журналах і газетах. Саме цю ідею покладено в основу таких закладів, як супермаркети. Тут від розмаїття усього голова йде просто обертом. Людина купує, зайшовши до супермаркету, чимало дрібниць, які не є для неї конче необхідні і які згодом ще довго лежатимуть вдома без діла. Але нове не завжди є кращим від старого. Взяти хоча б довкілля. Якось я прочитав в одному дослідженні, що люди, які жили біля 300-400 років тому, не змогли би довго прожити в наших умовах сьогодні. В умовах забрудненого повітря, забрудненої води і продуктів харчування, в яких так багато різних шкідливих добавок. Отже, ті люди, які жили раніше, за нинішніх обставин, вони би швидко померли. Наша уява не здатна навіть осягнути, якою була наша земля 500 чи 1000 років тому. Там, де сьогодні поля, міста, пустелі, колись росли дерева. У лісах було повно звірини, в ріках повно риби. І коли ми говоримо про старе і нове, то сьогоднішній текст із книги «Об'явлення» спонукає нас до роздумів, що старе і нове стосується не лише матеріальних речей, але також духовних. І якщо багато нових матеріальних речей можуть стати для нас причиною проблем, то те нове, що робить для нас Бог, завжди є благословенням. І сьогодні Господь Ісус Христос у цьому тексті каже: «Ось нове все творю».
Біблія нас навчає, що ми приходимо в цей світ грішними, всі без винятку. Над нами панує старий Адам зі своєю зіпсутою гріховною природою, яку ми вспадковуємо від прабатьків. Ця грішна природа є причиною ворожнечі між нами і Богом, причиною нашого відчаю і безнадії. Але саме вона так подобається дияволу, який вміло використовує її для того, щоб маніпулювати людьми і запевняти їх у тому, що вони настільки зіпсуті і грішні, що не можуть сподіватись на Боже милосердя і прощення. І саме тут до нас приходить Бог зі своїми засобами благодаті, таїнством і словом, і старе змінюється на нове. Через святе хрещення Бог дарує нам нове життя. Так що ми, дякуючи Христові, з ворогів Бога, стаємо новим творінням. У катехізісі, в коментарях до святого таїнства хрещення, Мартин Лютер про це нове життя каже так. Старий Адам у нас з усіма гріховними вчинками і бажаннями має бути втоплений щоденним каяттям і померти, а замість нього має щоденно поставати і воскресати нова людина, яка буде жити перед Богом у праведності і непорочності. Завдяки роботі Святого Духа, при допомозі свого слова, Бог створює в нас віру, так що ми, які були мертві через прогріхи, стаємо оживлені і спасенні благодаттю, як каже Святе Писання. Стара впевненість у неможливості спасіння, яку нашіптує диявол, завдяки Ісусу Христу, через віру в Нього, через те, що Він зробив для нас, померши на Христі і викупивши нас від влади диявола і гріха, змінюється на нову впевненість у прощенні гріхів і вічного життя, яку Господь Ісус Христос щоразу дає нам, покріпляючи нас правдивими тілом і кров'ю у Господній вечері. Завдяки Христові, який помер за нас і за гріхи цілого світу на Христі, і воскрес, між нами і Небесним Отцем встановлюються нові стосунки. Він примирив нас із Небесним Отцем. З ворогів Бога нас вчинено Божими дітьми. Через віру в Божого Сина і щоденне освячення в нас починає відновлюватися втрачений через гріхопадіння образ Божий. І отримавши нове народження згори, нові стосунки з Богом, нову певність, ми розуміємо, що наша справжня правдива домівка, нова домівка, знаходиться не тут на землі, на небесах. Наш сьогоднішній текст говорить про неї так. Оце оселя Бога з людьми. Він буде жити з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре, і не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Дорогі брати і сестри, Боже Слово запевняє нас у тому, що подолання смерті, болю і смутку є справою Божих рук. Коли сучасні вчені і богослови говорять про оновлене суспільство і побудову досконалого суспільного устрою, як завдання, до якого повинні прилучитися наука, уряд і церква, то вони забувають, що такий досконалий світ може справді настати лише тоді, коли нинішній стан справ на землі буде ліквідований і сам Бог вчинить нове небо і нову землю. Нинішній світ перебуває під прокляттям гріха і має загинути, згідно Писання, щоб дати місце новому порядку речей, який буде запроваджено не завдяки людським зусиллям і винахідливості, а завдяки всемогутньому Богові. Таким чином, завдання церкви полягає не в тім, щоб побудувати досконалий соціальний устрій, а проголошувати обітниці Євангелія, через яке люди будуть брати участь у новому порядку речей, вчиненому Богом. Це слова лютеранського богослова Беккера із коментарів до книги «Об'явлення». Дорогі брати і сестри, Слово Боже вдихнуло в нас нове життя, відродило нас і продовжує підтримувати це життя в кожному з нас.
Радіймо і тішмося в цьому новому житті, в спасінні, в прощенні гріхів, які дав нам Господь Ісус Христос. Святкуємо відновлення в нас Богом Духа праведності. Дякуємо Богові, який змінив наш розум і серце. Так що тепер, завдяки вірі в Божого Сина, нас повернуто від споглядання самих себе і помилкового переконання в тім, що ми власними силами зможемо робити щось таке, що буде тривати вічно, до Христа, який вчинив нас новими і здобув для нас вічне життя. І, як написано в сьогоднішньому тексті, слова ці правдиві і вірні. Коли ми отримуємо Євангеліє, а з ним усі Божі благословіння, нас у Христі відроджено, викуплено, відновлено не на рік чи десять, а на віки. Христова наречена Його Церква радісно чекає Його другого приходу, промовляючи: «Прийди, Господи Ісусе!» Христові разом з Отцем і Святим Духом, єдиному Богові у Святій Трійці, належиться за наше спасіння, за прощення гріхів, за вічне життя, честь і поклоніння тепер і повіки вічні. Амінь.